Від якої природної аномалії постраждав Техас, скільки коштує трон Наполеона та де відбувся найкоротший у світі концерт? Про це та інше далі в нашому огляді. У Техасі випав град за обільшки із тенісний м'яч. Природну аномалію приніс із собою потужний шторм. Стихія побила дахи будинків та машини. Пошкоджено лінії електропередач. 180 тисяч мешканців штату залишилися без електрики. Циклон продовжує сунути на захід, до Північної Кароліни. Швидкість вітру сягає 135 кілометрів за годину. Синоптики застерігають про ймовірні торнадо. В Китаї поліція затримала крадія, який намагався втекти від них з карнизу 22-го поверху. Правоохоронці намагалися арештувати підозрюваного у пограбуванні. Зловмисник, погрожуючи власниці крамниці ножем, забрав в неї банківську карту та зняв з рахунку 10 тисяч юанів. Це близько 1500 доларів. Коли поліція завітала у помешкання крадія, він намагався втекти у вікно. Після вмовлянь чоловік погодився не вчиняти самогубства, а здатися поліції. У Франції за півмільйона євро пустили з молотка трон Наполеона. Початкова ціна різьбленого і вкритого позолотою імператорського крісла становила лише 80 тисяч євро через суперечки про справжність раритета. Та експерти запевнили, на ньому і справді сидів французький монарх. Досі вважалося, що всього існує 5 тронів Наполеона Бонапарта, і всі вони зберігаються у Франції. Цей же опинився в музеї американського Сан-Франциско. Хто став новим власником крісла, не повідомляють. Освідчення на футбольному полі. У Румунії асистент арбітра запропонував руку і серце своїй колезі, яка теж працює лайнсменом. На початку матчу на кромці поля хлопець опустився на одне коліно та простягнув коханій каблучку. Дівчина прийняла пропозицію. Нечисленні глядачі відверто раділи за молодят і зустріли незвичну подію оваціями. Чи вплинуло це на результат матчу, не повідомляють. Найкоротший концерт у світі влаштував американський співак Роберт Сільвестер Келлі, відомий під сценічним псевдонімом Ар Келлі. Його виступ в нічному клубі в Іллінойсі тривав 28 секунд. Келлі виконав лише кілька рядків однієї зі своїх пісень. Раніше його звинуватили у сексуальному насильстві. Таким незвичним виступом музикант закликав пресу заспокоїтися. У білоруському Логойську креативно попрощалися із зимою. Сноубордисти у кумедних костюмах скочувалися з гори у наповнений водою басейн. За їхніми витівками спостерігало прискіпливе журі. Переможців визначили у категоріях «Найкращий костюм», «Найскладніший трюк» та «Найдовше плавання». Фестиваль відбувається вже в 9-й і збирає чимало глядачів і учасників. У Франції стартував міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Уже в 33-тє команди з багатьох країн зібралися на пляжі містечка Берг-Сюр-Мер. Одні змії вражають красою, інші дивують розмірами. До всього цьогоріч учасники планують встановити світовий рекорд. До запуску готують повітряного гіганта за обільшки 150 на 40 метрів.